тепло дати невідкладно, таке доручення президента. Вакцинація як порятунок. 26% щеплених замало для колективного імунітету. Подарунок до Дня міста. Фонтани в Бендерах заграють новими фарбами та мелодіями. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Близько 300 хворих майже щодня. Придністров'я переживає чергову хвилю коронавірусу. Набирає він обертів і у наших сусідів. В Україні зафіксовано найбільший в Європі приріст хворих – плюс 100% за тиждень. У Молдові – плюс 77%, тому сподіватися на зниження у нас поки не доводиться. Близько 2,5 тисяч придністровців зараз хворіють ковідом. Трохи менше половини з них лікуються стаціонарно. Статистику озвучили сьогодні на засіданні Оперштабу при президентові. Кожен п'ятий переносить хворобу в тяжкій формі. Ковід-госпіталі завантажені на 86%. В середньому на добу у нас плюс 240 ковід-позитивів. Тижнем раніше було 173. Хвиля за хвилею ковід вражає все більше людей. Хтось перехворів вже кілька разів, вірус мутує, і поки він сильніший за нас. Він шукає свої форми ідеальні для свого існування. Коли збільшується прошарок імунних людей, коли вірус стикається з тим, що просто-напросто не може проникнути в організм і розмножуватися, там він починає мутувати ще більш активно. Так він шукає не цього етапу своєї еволюції, коли йому потрібно стати менш летальним, а він просто шукає спосіб пробратися в організм. Багато важких випадків і смертей. Коли закінчиться пандемія? Питання, яке ставлять всі, і прогнози обережні. Цей епізод збільшення захворюваності на ковід, який ми у нас переживаємо, повинен бути більш розтягнутий за часом. Ось ця хвиля повинна бути більш плавною і менш вираженою, ніж попередні. З величезною мірою вірогідності навесні на нас чекає ще один підйом захворюваності. Це має бути ще більш тривалий період, який ще менш буде вираженим. Фахівці кажуть, тільки після довгої циркуляції вірус повинен стати слабкішим. Поки ж нам просто не вистачає загального імунітету, який міг би його витіснити, адже від ковіду в республіці щеплено лише 26% дорослого населення, при необхідності – 70%. Четверта ковід-хвиля прийшла. Вірус поширюється у геометричній прогресії. Шанс на порятунок – вчасно звернутися по допомогу. Ще краще попередити хворобу вакцинацією. Тим більше, що в Придністров'ї препарати на вибір. Можна зробити щеплення в будь-якій поліклініці. Зараз у доступі 4 антидоти – Pfizer, AstraZeneca, Janssen і Sinopharm. Чекаємо на супутник. У нас зробили щеплення понад 100 тисяч чоловік. Це майже 22%. Скоро прийдуть нові партії вакцин. Чекаємо на Sinovac 50 тисяч доз і на супутник. В республіці є достатнє кількість. У республіці є достатня кількість щепного матеріалу. Є китайська вакцина, є Pfizer. Зараз вирішуємо з Російською Федерацією з приводу супутника. Як показує практика, люди, які щеплюються, теж хворіють. Не всі, однак в переважної більшості ті, хто прищепився, переносять хворобу в легкій формі або в середній. Летальних випадків немає. Ми знову переживаємо коронахвилю. Щодня під 300 хворих. Ковід зростання і у сусідів. Багато важких і смертей. Сьогодні основна протидія – вакцинація. Тобто ми створюємо штучну перешкоду. І резервуар харчування для нього зменшується. І наскільки ми успішно це зробимо, настільки і буде цей цикл поширюватися. Як тільки відсоток охоплення буде 70-80, і збудник буде вже проходити через цих імунних людей, він буде втрачати свої агресивні якості. Він буде створювати імунітет. Але клінічні ознаки ще будуть проявлятися. Тобто фактично і припиниться ця циклічність. У нас будуть проявлятися випадки захворювання, але вони будуть як звичайні респіраторні захворювання. А поки що врятувати своє життя та своїх близьких можна тільки вакцинацією. Її роблять у всіх поліклініках. Запис за номером 126 у всіх містах, крім Дністровська. Ще записатися можна через портал Держпослуг.
У Дубосарах вшанували пам'ять мирних жителів, розстріляних німецько-румунськими окупантами в 1941 році. 18,5 тисяч жінок, старих і дітей були знищені за 2 тижні вересня. Рідні, близькі та просто небайдужі люди щорічно протягом 80 років несуть в ці дні до їх могил живі квіти. 11 братських могил, у кожній від 1500 до 2500 загублених життів. Людей розстріляв каральний загін СС у вересні 41-го тільки за те, що вони були єврейської національності. Клара Вассерман приходить сюди щороку. Тут лежить майже вся її сім'я. У мене лежить папін папа. Тут татів тато, це мій дідусь. Лежить старший його дочка з чоловіком і дітьми, і маленька дочка. 7 осіб. Велика трагедія була. Ми не забуваємо, завжди згадуємо. Сьогодні телефонувала сестра. Вона в Ізраїлі живе. Каже, йдеш до дідуся, поклади квіти і від мене, і від усієї нашої родини. Дубосари як місце для розстрілу євреїв фашисти обрали неспроста. З давніх часів це місто вважалося єврейським поселенням. У 17 столітті тут було 2 великі синагоги і 19 іудейських молитовних будинків. До початку Великої Вітчизняної в місті проживало близько 3 тисяч євреїв. Фашисти з перших днів окупації перетворили місто в гетто. Євреїв зганяли в Дубосари із інших найближчих міст Молдавії та України. Масові розстріли почалися 12 вересня. За 2 тижні фашисти розстріляли 18,5 тисяч. Дубосари з тих пір називають Придністровським бабиним яром. Ти розумієш, що людей зовсім невинних. Розуміє, що людей зовсім безвинних вели на смерть. І питання – за що? Ми приїжджаємо в Дубосари, щоб вшанувати цю пам'ять. Трудно себе представити, яку біль і страждання. Важко уявити, який біль і страждання довелося пережити нашим людям. Проходять роки, але біль залишається. Переконані, що наша спільна мета – зробити все, щоб зберегти пам'ять про історичні події, передавати правду майбутньому поколінню. Нам потрібно протистояти усім спробам націоналізму і фашизму, щоб не допустити подібної трагедії в майбутньому. Цього року дубосарській трагедії 80 років. Щорічно вересневі дні над братськими могилами звучить кадіш. Люди приїжджають з різних країн, щоб покласти на могили квіти і каміння. У євреїв це символ вічності. Сквер біля будинку культури Ткаченки не впізнати. Нова тротуарна плитка, авторські світильники, амфітеатр, лавок. Центр тяжіння, фонтан. Тепер їх 2. Старий повністю реконструювали, ще побудували новий пішохідний. Зараз закінчують налагодження з насосної системи. Особливості сухого фонтана полягають у тому, що це унікальна система гідротехнічна, завдяки якій буде здійснюватися єдність світла і води. Кожна форсунка розташована в 3 рядах, має систему світлової передачі і систему подачі струменів, які, опускаючись на поверхню, йдуть в підземну частину споруди і мають можливість знову циклічно повертатися на поверхню землі. Дуетом фонтанів керуватиме комп'ютер. Підсвічені водограї буде супроводжувати музика. Інженери вже підібрали кілька мелодій. Кажуть, буде класика. Зараз в музичному сквері працюють озеленювачі. Висаджують дерева, оформляють клумби. В зоні фонтанів акцент на хвойні рослини. Здесь у нас ідуть туї формовані, можжевельники. Тут у нас туї формовані, ялівець, є туї підстрижені під спіраль, є туї триярусні. Спочатку планували посадити листяні дерева, але для того, щоб листя не потрапляло в фонтан і не засмічувало його, ми вирішили посадити хвойники. В кінці осені тут ще висадять клини, плакучі шовковиці та сакури, щоб якомога швидше створити тінь над зоною відпочинку. З розплідника привезуть вже дорослі дерева, а поки тут милують око осінні квіти. Клумбу з хризантем прикрасили гранітною крихтою. Вийшло яскраво і святково. Урочистий запуск фонтанів відбудеться в день народження Бандер 8 жовтня. У республіці діють 6 ковід-госпіталів. Загальна їхня завантаженість – 86%. Додатково розгорнули 300 ліжок у Рибниці та 206 у Дубосарах. У нас ще в запасі є доповнительні койки. У нас ще в запасі є додаткові койко-місця з міст і районів, які можна розгорнути. Це перший резерв. Другий резерв – це невелика парканська лікарська сільська амбулаторія – 40-50 місць. І третій резерв – це дитяча лікарня міста Бендери. Але це останній резерв. Обговорювали на нараді питання призупинення планової госпіталізації. Вадим Красносельський вважає за необхідне її зберегти, щоб не допустити ситуації, коли планові випадки стануть екстреними.
Більше половини хворих на ковід лікуються вдома. Протягом тижня до них виїжджають спецбригади, обдзвонюють кризові центри. 115 чоловік переведені до госпіталів. До прийому пацієнтів готують Теротекс. Заклад розрахований на 250 чоловік. Туди будуть направляти інфікованих, у яких хвороба проходить у легкій формі або середньої тяжкості. Четвер-п'ятниця відкриємо Теротекс. Додаткового розгортання інфекційних госпіталів поки не передбачається. Якщо ситуація буде погіршуватися і надалі, будемо розгортати центр матері і дитини. Президент доручив запустити централізовану подачу тепла. Про це Вадим Красносельський повідомив у своєму телеграм-каналі. У житлових і робочих приміщеннях холодно. На тлі зростання захворюваності COVID-19 додаткові ризики нікому не потрібні. Попри те, що температурний режим не досяг показників, на підставі яких зазвичай починають опалювальний сезон, вважає за необхідне невідкладно запустити централізовану подачу тепла. Раніше за дорученням президента тепло подали у медзаклади. Бендерська фортеця – 22-й фестиваль козачої культури. Учасники з усього Придністров'я. Приєдналися і дитячі колективи. Це можливість придністровцям, гостям республіки побачити нашу творчість, зрозуміти нашу козацьку культуру. І сценічний майданчик – це те місце, де ми можемо цим обмінятися. Козацькі пісні, виставки бойової зброї, ручні вироби, майстер-клас у рубці шашки від справжнього козака. Сил для цього багато не потрібно. Головне – правильно шашку повернути, щоб вона була добре заточеною. Ну і різкість удару. Тобто не потрібно сильно бити, різкий удар. Шашка одягається легко, темляк на руці затягується. Це для того, щоб шашка не вислизнула з рук. На перший погляд здається легко, але досягнути такої майстерності можна тільки тренуваннями. До речі, потримати справжню зброю в руках і спробувати показати свої вміння міг кожен. Військова зброя – прикраса свята, понад 50 експонатів, кожний унікальний. У нас на столі зараз два види – пістолет-кулемет Шпагіна, це 40-го року і 43-го. Відмінність в обоймі – тут 71 патрон, тут 40. Але, як його називали, пожирачем вогню, так він і залишився. Скорострільність у нього шалена. Історія зброї, цікаві факти, сотні яскравих і барвистих фото – все на згадку про фестиваль. Відмінні взагалі враження. Ми вперше в Придністров'ї. Все сподобалося. Гостинність і взагалі дуже багато артефактів саме вашої культури, козачої. Дуже цікаво. 30 років козацтво розбудовується у Придністров'ї. Колорит традицій вражає не тільки місцевих, а й гостей республіки. Так і маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.